Так, в вашій увазі автомобіль Audi A6 2013 року народження. Свій автомобіль приганявся для себе з Китаю в гарному стані. Гарна комплектація у нас, лючок є. Бачите, по кузову все добре, ніяких ДТП, ударів, замін, ремонтів по ній не було. Зараз покажу, як працюють всі вузли, елементи. Багажник. Досить місткий, як для седана. Все працює. Можна відкривати з кнопки пульта. Також знак аварійної зупинки. Є повноцінна у нас запаска. На всіх ручках тут підсвіточка ввечері. По салону карта пасажирська. Ідеальний стан. Ніде не потерта, не поцарапана. Так само точно задній диван. Весь ідеальний стан. Не просиджений, без заломів. Клімат у нас трьохзонний, підсвіточки всі працюють, раз, два, так, є підлокітник, підстаканник, салон взагалі в чудовому стані, сидіння у нас відкидаються, якщо потрібно щось більше перевезти, так, от так це робиться, легенько нажали, відкинули, далі водійська сторона, також у нас карта, гарний стан. Тонований автомобіль, водійське сидіння трошечки мінімально просиджене, але опять же ніяких заломів, шкіра в ідеальному стані, пасажирське, супер, взагалі, лючок, що в нас тут ще є? Є проекція, по пробігу у нас 234 тисячі, 500 км назад робив повне ТО, є ліпісточки, кому потрібно, хто любить в ручному режимі кататися, гарний руль з управлінням мультимедією, пам'ять сидінь, автоматичні склопідйомники на всі вікна. От, все працює повністю без зауважень. Так, у нас є камера заднього виду. Бам! З траєкторією руху також передні і задні парктроніки. Камера класна, набагато краще працює, ніж в нових, тому що причина основна, що продаємо, купили собі Q5. От, і там камера набагато гірша. Бардачок, там є охолоджувач літом для напоїв. Що ще показати. Ну, ці всі штуки, підстаканчики, попільничка, прикурювач. Все працює гарно. Також у нас є тут ніша для дрібничок і трошки більша ніша. Підлокітник налаштовується в декількох положеннях, кому як зручно. Комплект зимової гуми нової додаю. Кажу, що 10 тисяч назад робив заміну ремня ГРМ. Також мастило в коробці замінив. І 500 км назад, от лючок працює, все прекрасно. 500 км назад повне ТО, фільтра масла. Що ще? На автомобілі їздила дружина. Їздила бережно, експлуатувався бережно. Автомобіль прекрасний, надійний, ніяких зауважень немає. Всяким там перекупам, площадкам прошу не турбувати. Тільки тих людей, кому потрібен хороший, якісний, економічний автомобіль. Кажу вам, як працює. Працює як годинник. На автомобілі їздила дружина. Просто пісня. Проекція. Знімемо вам відео ввечері. Бачите, є підсвіточка на всіх дверях. Моя машина, ти і я напили.